Свій перший концерт Хосе Луїс Мерлін відіграв у 9 років. На сьогодні у його багажі понад 200 виступів на різних континентах. Нарешті музикант, який нині проживає в Іспанії, дістався зі своєї історичної батьківщини. Приїхав на запрошення запорізького мецената Дмитра Сусмановича. У 1912 році бабуся і дідусь-гітаристи емігрували до Аргентини. Каже, Запоріжжя та Одеса нагадують Буенос-Айрес, а українці – сім'ю. Я був дуже вражений, що українці такі схожі на членів моєї родини. Жести, міміка, спосіб вираження емоцій – все це дуже близьке та рідне. Для багатьох меломанів аргентинська музика перш за все асоціюється з П'яццолою, котрий подарував світові стиль нуево танго. Його твори разом із творами Бетховена, Скарлатті та Баха Хосе Луїс Мерлін адаптував для гітари. Свого часу гість заснував школу для музикантів усіх рівнів. Як людина, котра пов'язує музичні традиції двох держав, цікавиться й українським пісенним надбанням. Поки з українською музикою я майже не знайомий, не враховуючи хорового народного співу, який мені особисто дуже близький. У ньому душа народу. Мене також цікава співпраця з українськими музикантами. Можливо, у майбутньому з'явиться наш спільний проект. Завітав музикант до запоріжців не один, разом зі своєю тескою, гітарою Мерлін. Моя гітара була виготовлена під замовлення майстром. Ми працювали над нею разом, бо я мав певні вимоги до її озвучення. Тепер випуск моделі Мерлін поставили на поток. Кожного разу один і той самий твір у його виконанні звучить по-різному. За словами майстра, велику роль відіграють емоції, котрі потрібно тримати в балансі з технікою. Дарувати концерти великій аудиторії гітаристу подобається, однак, зізнається, з найбільшим задоволенням грає для онуки. Decirles gracias por haber venido. Para mí es un placer estar aquí en la